Корай, як ти міг таке утнути? Ти все знав, ми говорили про це. Нащо ти це зробив? Емір, тут дитина. Кораю не треба було тягти сюди малого, йому тут не місце. Я не хочу, щоб він спілкувався з Феріхою. А що я, по-твоєму, мав зробити, га? Треба було подзвонити та розповісти все твоїм батькам? Сказати твоїй мамі і батьку, де ти оселився? Може, ще й дати їм твою адресу? Сказати, що ти, як примхлива дитина, ні з ким не хочеш розмовляти? Джан? У тебе велика квартира. Може, пограємось? Джан. Або можна подивитись телевізор. Зробимо попкорн. Джан. Брате, скажи, чим Феріха тебе так сильно розсердила? Джан, помовч. Чому не можна гратися з Феріхою? Що вона зробила? Чому мама щодня плаче? Джан, ході! Ходімо, психопат. Я тебе ненавиджу! Не хочу більше тебе бачити! Ай, мама відправила мене на базар, а тепер свариш. Я вже йду додому. Ну все, бувай. Привіт. Я дівчина з 8-ї квартири. Джансу? Вона ще у лікарні. Ви з нею дружите, так? Як її батько? Усе, як і було. Він у комі. Хай Аллах йому допоможе. Скажи чесно. Ти ще сердишся на свого батька, чи пробачила йому? Якщо чесно, я більше ніколи не хочу його бачити. Я зі своїм теж не бачуся. Він утік із села з іншою жінкою. Ай, вибач. Це усе нерви. Я не насміхаюся. Не сміюся з тебе. Вибач мені. Та нічого. Можеш сміятися, коли ти зі мною. Твій утік з коханкою. А я свого застукала у ліжку. У нас, удома, це смішно. Та нехай, буває. Кораю, Джан засмучений. Сказав, що наговорив брату дурниці. Так, Кораю. Він дуже чутливий хлопчик. Так. Він не злиться на Еміра. Він злиться на себе. Сказав, що не треба було їхати і турбувати брата. І звинувачує себе, що не послухався. Так. Розумію. Добре. Дякую тобі. До зустрічі. Бувай. Іди сюди, просить коло мене. Я саме переглядаю фотографії, ті, які не видалила. Це нагадує мені наш відпочинок. Ти без макіяжу, чиста, дуже гарна. Без макіяжу набагато краще, набагато. Ти дуже гарна. А фотографії були в тебе на ноуті, з нашого відпочинку. Це... Любані, ти їх видалила? Так, Кораю, я щось не те натиснула випадково і видалила. Добре, я скоро прийду. Збігаю у душ, перевдягнуся і проведемо казкову ніч, добре? Звісно. Жінки нічого не тямлять у комп'ютера. Файли можна легко відновити.
Джан? Джан? Куди він пішов? Слухай, Корай такий милий. Ну, не милий, хороший хлопець. Так, так, хороший. Дуже хороший. Серце, може сядеш і поговоримо? Про що ми поговоримо? Я ледве стримуюся, бо доводиться терпіти це знущання. Сил вже немає. Не забувай, ти обіцяла тьоті Зехрі. Ну, Гюльсун, я цієї обручки дня не носила. А тепер вона в тієї дірки. Я її ненавиджу. Та що ж це таке? Я мушу її повернути. Феріха, сядь уже. Ти чула? Мехмед пішов. Феріха, годі вам сваритися. Візьми трубку. Джан! Стій! Махмете! Скажи, невже тобі зовсім не соромно? Ти геть сказилась. Я тебе ненавиджу. Боже, як мені сумно. Думаєш, ти мене образила? І не мрій. Думаєш, усі дурні, а ти розумна? Ти клятий егоїст! Що ти маєш на увазі? Він забирає в нас дім, а ти скинув через обручку, яка нічого не коштує. Але ж це ти винен. Так, думаєш, я не хвилююся за батька? Чи що? Я не хвилююся за маму? Що робити? А, тебе це хвилює? Не переводь стрілки! Що нам робити? Що ми можемо? Все залежить від нього. Йди додому. Джан? Кораю, я готова. Глянь. Що ти накоїла? Що? Навіщо? Що сталося? Що це таке? Де ти знайшов це фото? Я питаю, що це таке? Кораю, Емір дуже страждає. Ясно? Може, це трохи занадто, але і Фарісі нарешті дістанеться. Але ж ти їх не відправляла. Я це не заради себе зробила. Значить, відправила. Її батько буде мені вдячний. Одягайся, йди звідси. Кораю. Одягайся, йди! Кораю, не дурій, ти мені обіцяв. Що я такого зробила? Добре. Буде по-твоєму. Джана немає, він у тебе? Мамо? Я вже їду. Він у 10-й квартирі, зрозумів? Ходімо зі мною, будь ласка. Я не можу. Це тому, що ти з ним посварилась? Через це. Я теж з ним посварився, але приїхав, щоб помиритись.
А ви коли-небудь помиритесь? Сонце, йди. Мама буде хвилюватися. Ти їдь уже нагору, добре? Братику! Еміре, те, що ти робиш, безумство. Я розумію, ти не хочеш жити з батьком. Добре, не хочеш, не живи. Але не кидай Джана, він за тобою сумує. Слухай, може переїдеш ближче до нас? Думаєш, я живу тут просто так? Ні. Я розумію, ти сердишся. Я завинила, але... Я хотіла повернути час назад, коли дізналася правду. Ніхто не може повернути час назад. Так, я й сам поводився по-дурному. Ця брехуха теж не здатна змінити те, що накоїла. Ніхто не змусить мене забути про те, що сталося. Тоді чому ж ти не хочеш поїхати звідси? Мене покарають. Іди до мене. Ти мене дуже налякав. Чуєш? Поговоримо про покарання, коли приїдемо додому. Думаю, твій батько має що сказати з цього приводу. Я тільки попрощаюся з братиком. Давай. Обійми свого братика. Боже, твоя обручка коштує силу грошей, а ти береш сукню на прокат. Тітонько, ти не заспокоїшся, поки я не збожеволію? Добре, добре, мовчу, мовчу. Не подобається, я принесу іншу сукню. Добре, дуже дякую. Доцю, вони повинні запросити всіх родичів і сусідів. Щоб усі геть усі знали, що ви одружуєтеся, бо це ганьба, ганьба! Має бути весілля! А вже ж, на все свій час, тітонько. Боже, дай мені терпіння, щоб це пережити. І не забуваймо про давніх друзів. Завтра о 5:30 вечора в мерії відбудеться шлюбна церемонія. Буду дуже рада вас бачити, пане Фейяс. Привіт. З запізненням, але вітаю з новосілля. Дякую. А ти теж тут живеш? Так, я теж тут живу. До зустрічі. До зустрічі. Я приїхав, щоб підвести тебе, але за кермо не сяду, бо ти мене засліпила. Слухай, батько моєї подруги у лікарні. У мене немає часу на тебе, тому вибач. Добре, одне питання. Емір що, тут живеш? Так, він тут живе. Це все? Бувай. От халепа. Еміра вже втратили, на черзі Корай. Хай робить, що хоче, байдуже. Не вірю, що тобі все одно. Що? Тобі не цікаво, де тепер живе наш Емір? Що ти маєш на увазі?
Анде, ніколи не думав, що колись скажу тобі таке, та доведеться. Емір сусід Лари. Він взяв квартиру в її будинку. У такому разі? Їдемо в гості. Уперед. Куди це ви зібралися? Ми... Якщо тобі цікаво, то їдьмо з нами. Звичайно, пташеня виросло і готово вилетіти з гнізда, а матінка, як завжди, непокоїться. Зехра, може ти до цього і не готова, але зрештою вони таки одружаться. Ми маємо все підготувати, ти все продумала, яке приїдане подаруєш нареченні, де візьмеш золоті прикраси, у нас мало часу. Серце, про що тут говорити? Тут нема про що говорити. У мене є золотий браслет. А щодо приданого, подаруємо їй, що зможемо, от і все. Сестро, ти тільки не серця, але в мене є речі, які моя мама зберігала багато років. Подивимося, що там, от і буде придане. Сестро, не треба. Ти змушуєш мене непокоїтися, а я ж готую. Усе буде добре. Зараз я пошукаю, десь я їх там бачила. Десь тут була маленька чашечка, ти її не бачила? Сестро, сестро. По-моєму, вони були у скриніки симпатичні скатертини. Сестро! Поглянь, яка краса! О, що це? Що в твоїй скрині робить вугілля? Поглянь, у мене руки чорні тепер, треба йти мити. На, забери. Господи, треба помити руки. Вугілля, ти диви. Господи. Батько не дозволяє їй ходити на побачення, то тікає потай. Бачиш, бачиш, хто це був? Куди ж вона побігла? Та це ж Зехра, бачиш? Бідолашна, така трагедія. Батьки не дозволяють їй вийти заміж за коханого. Боже, от не пощастило. Її мати не дозволить їй вийти за коханого, не благословить їх, нічого не вдієш. Зехра? Що вони зробили? Вони знають, Хасане. Батько побив мене за це. Доведеться тікати. Ні, я не можу. Тут моя мама. Зехра. Зехра. Зехра! Вони вже тут. Зехра, тікаємо. Ми встигнемо. Не можна. Я не покину маму. Зехра, тікаймо! Поки не пізно, тікаймо! Давай! Не можу! Ай, Хасане, Хасане! Зехра! Хасане! Хасане! Хасане!
Зехра, слухай. Що таке? Речі моєї матері мають бути десь тут. Треба тільки їх знайти. Чого ти стоїш? Сестро, хвилинко. Зараз я помию руки, і ми все знайдемо. Я тобі допоможу. Зараз я гляну. Ханде, куди ти? Мене місці не бачиш? Ханде. Тут так тихо, просто сімейне гніздо. Класне місце для вечірок. Добре, ходімо, зробимо йому сюрприз. Ти ж знаєш, чому ми тут. Ти все прекрасно знаєш. Тепер Емір живе тут. А ти мені не казав, чому? Нащо ти це робиш? А що? Він розсердиться? Емір буде дуже злий. Кажеш, він буде злий. Кораю, а я вже на нього зла. Сподіваюся, те, що ти приховуєш від мене, того варте. Ханде, стій! Не хвилюйся, Кораю. Ми просто зробимо йому сюрприз. Іду! Де Феріха? Заходь, вона в себе. А що таке? Феріха, ти потрапила у пастку. Сюрприз! Думав, ми тебе не знайдемо? Феріха! Феріха! Заради Бога, не йди туди! Емір хоче, щоб це сталося. А де Феріха? Вона пішла по сміття. Пішла по сміття? Але ще дуже рано. Піду і допоможу. Добре. Богу поміч. Що мені з тобою робити? Навіщо ти їх сюди притяг? Він божевільний. Як можна жити в такій халупі? Я не винен. Я нічого не знав. Я просто поїхав за ними, а вони приїхали сюди. Перестань. Може, вип'ємо? Давай. Феріха? Є сміття? Я дочка консьєржа. Прийшла по сміття. Але як? Отже, сміття немає. Гарного вечора. Забирайтеся. Ходімо.
Ідіть швидше. Ходімо, Ханде. Чого ви всі замовкли? Заціпило? Феріха, дочка консьєржа. Емір живе в цій квартирі. Емірова принцеса, дочка консьєржа. Усе, можете йти. Кінець фільму. Ходімо. Ораю, стривай. Що це було? Ханде, годі, ходімо вже. Та ти знав. Ти знав, що Феріха брехала. Ходімо, будь ласка. Кораю, почекай. Мама, тато, готель, яхта. Усе це була брехня? Як це? Свідоцтво про шлюб. Ви теж тут. Угу. Я хочу плакати, та через ліки не можу. Емір не приходив? Ні, не приходив. А мав прийти, я не знав. Ви взагалі нічого не знаєте. Навіть не знаєте, де він тепер живе. А ти знаєш? У нашому будинку. На горі. Останній поверх. Ага.
Ой, вибачте, ланцюжок зачепився. Я зараз поправлю. Ой, доцю, скажеш таке? Ти в нас тепер уся в золоті. Зехра, Хатідже, ходім, нам уже пора. Так. Звісно, молодята хочуть побути наодинці, правда? Ваша правда, пані Хатідже. Все-таки сьогодні у молодят перша шлюбна ніч. Я навіть поїду ночувати до родичів. Перша ніч. Я вас проведу. Ми чекаємо вас на вечерю. Ну, дай Боже, дасть Бог, прийдемо, так. Я теж піду. Вітаю, сонечко. Я не хотіла, щоб так сталося. Це була наша перша зустріч. Я навіть уявити не могла, що таке може статися. Зараз дивлюся на тебе. Ти такий холодний. Холодний. І так далеко від мене. Як завжди. Якби ти не був таким холодним, якби не залишав мене щодня, нічого б не сталося. Чому ти мені не віриш, Халдуне? Якби ти мені повірив, усе б закінчилося, і нічого б не сталося. Чому ти мені не повірив? Лікарю? Що це?
Аксой? Я вже бував тут, але не знав, що ти тут живеш. Феріха? Феріха? Звідки цей чоловік тебе знає?